Штучний інтелект у бойових машинах. Наскільки це небезпечно? Ризики вони вже є. Безпілотники із машинним навчанням. Коли вони з'являться в Україні? Технічно жодних проблем немає. І як наземні роботи допоможуть українським військовим на Донбасі? Стрільба вверх, стрільба під ноги і на пораження. Вітаю! В ефірі програма Security Talks та я її ведучий Валентин Бадрак. Сьогодні про кіберзахист та використання в бойових системах штучного інтелекту. Сучасні технології швидко змінюють не тільки навколишній світ, але й війни майбутнього. Все частіше країни обирають у якості протистояння використання штучного інтелекту або хакерські атаки. Дійшло до того, що порівнюючи сучасний винищувач F-35 з дроном зі штучним інтелектом, відомий винахідник Ілон Маск надав перевагу саме дрону. Листопад 2020 року. Іранський фізик-ядерник Мохсен Фахрізаде гине від куль, випущених із кулеметної установки зі штучним інтелектом та супутниковим наведенням. Таку сенсаційну новину тоді озвучив заступник головнокомандувача Корпусу стражів Ісламської революції Алі Фадаві. Уже цього року з'явилися деталі цієї спецоперації. Як повідомили в The New York Times, ізраїльські агенти Мосаду використали кулемет бельгійського виробництва, прикріплений до роботизованого пристрою. Він важив близько тони, тому в Іран його ввозили частинами і збирали на місці. Потім роботизований комплекс помістили у пікап. У день спецоперації ця кулеметна установка чекала на автомобіль Фахрізаде в засаді. Робот випустив по машині фізика-ядерника 15 куль. Після цього пікап дистанційно підірвали. Цей інцидент став першою відомою спецоперацією такого рівня із використанням штучного інтелекту. Станом на зараз дійсно активно розробляються саме безпілотні бойові апарати для виконання абсолютно різних функцій. Тобто не лише там безпілотні літальні ударні дрони, як використання яких ми бачили на прикладах війни в Нагорному Карабасі та в Сирії, а будь-які. Ну, тобто Сполучені Штати зараз замовили виробництво безпілотних підводних човнів Ревус-300, якщо я не помиляюсь з назвою. Зараз всі провідні країни, які мають потужні армії, замовляють безпілотні літальні апарати різних типів. Тобто і розвідувальні, і ударні, і які забезпечують там інші функції, там сканування простору, території тощо. Є безпілотні сухопутні апарати, умовно кажучи, безпілотні танки чи інші броньовані машини, або більш-менш безпілотні апарати, яких можна назвати теж бойовими роботами, але які можуть мати як функції розвідки, так і функції удару. Щодо кібератак, то одна з найгучніших відбулася в травні цього року, коли хакери паралізували роботу найбільшого американського трубопроводу Colonial Pipeline. Американські ЗМІ, зокрема CNN, тоді звинуватили у кібератаці Росію. Сама ж подія мала настільки серйозні наслідки, що на неї відреагував президент США Джо Байден. Ми працюємо над тим, аби спробувати отримати певний міжнародний стандарт, щоб уряди знали, що з їхньої території відбуваються злочинні дії, і що ми всі разом протистоятимемо цим кримінальним угрупуванням. І я очікую, що це стане однією з тем для обговорення із президентом Путіним. Сучасні кібератаки здатні паралізувати банківську або інформаційну інфраструктуру навіть потужної країни. Або навіть вивести з ладу систему управління військами, зробивши країну беззахисною. Це перетворилося на такий самий геополітичний засіб впливу, як потужна, добре оснащена армія.
Впровадження штучного інтелекту у бойові системи стало для України глобальним викликом. Зокрема, тому, що ворожа Росія значно просунулася у створенні сучасних автоматизованих систем управління військами та озброєнням. А ще тому, що впровадження штучного інтелекту в бойові системи може дозволити Україні створити зброю стримування зовнішньої агресії. 12 жовтня 2021 року в Національному інституті стратегічних досліджень проходить дискусія на тему штучного інтелекту. Серед запрошених – представники Міністерства цифрової трансформації України та фахівці з кібербезпеки, штучного інтелекту, захисту інформації та нацбезпеки і оборони. Рік тому, в грудні, Кабмін прийняв концепцію розвитку сфери штучного інтелекту і затвердив план реалізації. І тому ми для реалізації відповідно цього плану починаємо створювати експертизу всередині державних органів щодо штучного інтелекту. І цей захід, він був присвячений саме цьому. Ми створили з Інститутом стратегічних досліджень експертну раду в сфері штучного інтелекту і запросили сюди два потоки спікерів по ключовим питанням в Україні, де дуже актуальний штучний інтелект. Свою думку про вплив штучного інтелекту на принципи нацбезпеки та оборони у світі на цьому заході висловив Марк Роджерс, який уже 10 років працює у проектах щодо кіберзахисту в Україні, а також є професором кафедри комп'ютерних технологій університету Пердью, що в США. Warfare has transitioned from the physical. Зараз відбувається перехід війни з фізичного світу у кіберсвіт. Це завжди був такий привабливий напрямок завдяки асиметричному характеру. І справді менший противник може боротися з більшим противником, і штучний інтелект тут все змінив. Тут збільшилися можливості асиметричних конфліктів. Тут з'явилося для багатьох людей можливість автоматизувати якісь завдання, прийняття рішень і таке інше. Ну і тут багато різних застосувань, як для нападу, так і для захисту. І також можна передбачати поведінку протилежної сторони, можна застосовувати його для прийняття рішень швидше, ніж це зробить противник. Один із прикладів використання на практиці таких технологій – це створення автоматизованих систем управління боєм з елементами штучного інтелекту, коли нейромережі можуть значно швидше, ніж польові командири, моделювати ефективну тактику в реальних боях, а також ефективніше прораховувати стратегію протистояння, ніж командувачі та політики. It definitely is a what we call a force multiplier. Ми на це дивимося як на помножувач сил, і це одна із таких основоположних характеристик, яку ми так бачимо за останні кілька років у Сполучених Штатах, у Великій Британії, в інших країнах. Це можливість дестабілізувати соціальну, політичну, економічну ситуацію. І це, повторюю, це такий помножувач сил. Ми також бачимо у напрямку автономної зброї смарт-зброї, але також набагато більше трапляється можливостей передбачення дестабілізації. І ми бачимо, що це вже стає частиною зброї. Система, бойова інформаційна система, це ж вона будується не зверху вниз, як ну, прийнято рахувати, а вона будується знизу вверх. Тобто від сенсорів, від конкретних сенсорів на полі бою. В цій системі вага сенсорів, вона значно вища, ніж вага програмного забезпечення. Або програма там, або якихось там мікропроцесорів і так далі. Тому що сенсори різні, в різних середах, в різних доменах збройної боротьби, вони видають інформацію. А вона вже обробляється відповідно до там, протоколів, відповідно до рівнів доступу, відповідно до там, системи роботи штабів різних рівнів, або підсистем там, ураження, виявлення, там, спостереження і так далі. І в цій системі, ну, не маючи сенсорів, достатньо кількості сенсорів, ця система, для чого вона? Тобто, в світі так це побудовано. Це такі тренди, вони і такі підходи, вони існують, вони абсолютно правильні. Причому, наприклад, ми говоримо от про цифровізацію, там, поля боя, про цю цифрову картинку боя там, і так далі. Ми говоримо от, в контексті чогось такого глобального і такого, знаєте, щоб от, там все було зверху донизу пронизано і так далі. А от, наприклад, якщо ми подивимось там на сучасні системи, система Syntax, наприклад, яку робить C2 Raytheon, да? Це ж система, яка складає, як мозаїка, знаєте, там є модулі, які, ну, наприклад, є якийсь базовий модуль, да? А вокруг нього формуються інші модулі або контури управління. Контури управління, наприклад, контур управління там командних пунктів, да?
або там пунктів управління, контур управління зброї, причому різні контури для різної зброї, контур управління для різних систем там спостереження, виявлення цілевказівки, контури управління системами там радіонавігації, там управління іншими там засобами, які не бортові і так далі. Тобто це мозаїка, яка загально взаємосумісна між собою ці елементи. Це мозаїка, яка формує цю систему. І вона не має от такої бути сементована, от один кусок і все. Ще одна технологія, яка може працювати як на благо, так і використовуватись для інформаційно-психологічних операцій, це так звані діпфейк. Коли за допомогою нейромереж, тобто машинного навчання, можна імітувати голос або зображення людини. Таким чином можна створювати фейкові відеоролики зі зверненнями відомих людей, зокрема й політиків. Вона може бути використана для дестабілізації, для створення враження, що та чи інша людина сказала ті чи інші слова. І от ця технологія розвивається багато років поспіль, і зараз значно нижчий бар'єр входу і значно складніше є визначити, що це саме діпфейки. Тож ми бачимо ризик у цьому напрямку в можливості дезінформації, дестабілізації, підриву довіри громадськості. І ми бачимо, що зараз менші гравці теж можуть до цього долучатися. Технології стають доступними, вони можуть працювати на різних платформах, самому не обов'язково чимось володіти. І вартість цього всього значно знизилася. Принаймні поки що передові високотехнологічні країни світу використовують законодавчі запобіжники, аби уряди не втратили контроль над системами із машинним навчанням. Йдеться в першу чергу над принципом вирішального слова за людиною, коли нейромережа може лише запропонувати кілька варіантів розвитку подій. А ось підтвердити виконання дії має оператор. По-перше, потрібно розуміти, що системи штучного інтелекту не можуть приймати фінальні рішення за людей. Тобто, якщо це суддя, штучний інтелект не може прийняти фінальне рішення. Він може тільки підготувати, але все-таки людина повинна прийняти фінальне рішення. Це відповідно стандартів OECD, до яких Україна під'єдналася тощо. А друге, з точки зору законодавчого регулювання, насправді, чим менше регулювання, тим краще буде розвиватися ця сфера. Верховна Рада, наскільки я знаю, зараз працює над декількома законопроектами в сфері GDPR, прайвасі, тощо там деякі елементи, там, які стосуються штучного інтелекту, будуть відрегульовані. Я маю надію, що це буде досить така помірна регуляція, тобто ми не будемо випереджати всі країни світу в регуляції цих сфер, тому що просто стає дуже складно розвивати ці технології. І зараз ви можете подивитися на такий антитренд в Штатах, в Європі. Вони кажуть про те, що вони дуже зарегулювали цю сферу. Тобто вони думають про те, як дерегулювати, тому що вони конкурують з Китаєм, вони конкурують з іншими країнами, де ця сфера дуже дерегульована. Із суто цифрової сфери штучний інтелект переходить і в реальні бойові системи. І тут уже з'являються реальні ризики, коли бойова машина зі штучним інтелектом матиме у своєму розпорядженні вогнепальну або високоточну ракетну зброю. Як фахівець в цій сфері, я можу сказати, що ризики вони вже є. Тобто технологічно це, в принципі, можливо. Але з точки зору просто регуляцій і нормативів це заборонено. Тобто системи не можуть самостійно приймати такого роду рішення. А що буде у майбутньому? Я вважаю, що, звісно, буде дуже багато конкуренції в цій сфері. Але ми не можемо відгородитися від цього там законопроектами, тому що нам потрібно розбиратися в цій сфері, створювати компетенції, і тільки тоді ми можемо думати, як протидіяти. Тому що ми не можемо протидіяти тільки пакетом документів. Ми повинні технологічно, в тому числі, протидіяти. В Україні вже є здобутки у напрямку втілення штучного інтелекту в бойові оборонні системи. Зокрема, під час параду до 30-річчя Незалежності вперше в історії України було продемонстровано не тільки безпілотні авіаційні комплекси, але й наземні бойові роботи. Фахівці стверджують, що саме автоматизація та роботизація Збройних сил дозволить у майбутньому широко використовувати в оборонній сфері штучний інтелект.
Світовий тренд, від якого Україна намагається не відставати – розробка дронів з елементами штучного інтелекту. На цьогорічній виставці «Зброя і безпека» серед десятків представлених безпілотників був макет реактивного ударного дрона «Ace-1». Ця розробка передбачає елементи стелс-технології та високий рівень автономності. НАТО, сучасна світова військова наука показує, що починаючи з 2025 року, ми вже наблизились до абсолютно автономних бойових машин на полі бою, будь-якому полі бою, наземному, на морському і, звичайно ж, повітряному полі бою. Тому абсолютно це не якийсь там новітній або проривний винахідницький проєкт, не суть на цьому. Ми не є першими, але саме в класі, я б сказав, легких або ближче до середніх тактичних повітряних комплексів повітряної оборони. Це не система завоювання переваги в повітрі, це повітряний елемент системи протиповітряної оборони країни. Ми є унікальними за поєднанням своїх характеристик. Першим, про що треба сказати, базується на максимально залученні українських компонентів і українських систем. Двигун Івченко Прогрес АІ-322 форсажний. Цей двигун АІ-322F, тобто з форсажною камерою, успішно використовується в китайських надзвукових винищувачах L-15. Втім, якщо для L-15 форсажна камера потрібна в першу чергу для виходу на надзвукову швидкість, то у безпілотнику лише для динамічного прискорення. Адже Ace-1 розробляють як дозвуковий дрон зі швидкістю до 0,95 маха. Всі системи керування, все, що стосується електрики, гідравлики і таке інше, це українські підприємства. В першу чергу два підприємства – це харківський ФЕД, ПрАТФЕД та Гідробест, місто Київ. Системи штучного інтелекту, як називають тепер загалом, ну або правильно сказати, системи машинного навчання, які дозволяють саме автономне застосування без наземних команд, оскільки майбутнє поле бою в усіх, на всіх висотах, на землі і на морі, воно буде з максимальною радіоелектронною протидією. Там вже не буде йдеться про можливість подачі команди з землі. Система має бути повністю автономна. І працювати те, що тепер називається Swarm або Рій, тобто кластерна система керування, декілька машин одночасно знаходяться в повітрі, виконують одну задачу, але при цьому також між собою мінімально мають мінімальне спілкування по радіообміну або оптичному обміну. У перспективі безпілотний авіаційний комплекс Ace-1 зможе бути зв'язаний із винищувачем 5-го, а пізніше 6-го покоління. Пілот під час бойового завдання зможе в польоті відправляти дрон в дорозвідку або використовувати його для окремих ракетних і бомбових ударів. При цьому сам пілотований винищувач не буде входити в зону протиповітряної оборони противника, тобто буде залишатися в безпеці. При цьому пілот не буде відволікатися на постійне керування безпілотником завдяки високій автоматизації та елементам штучного інтелекту. Нині в Сполучених Штатах Америки експериментують зі своїм F-35, який міг би бути головним у зв'язці винищувач-безпілотник. Літак F-35 сам по собі, він призначений або тільки для країн-союзників Сполучених Штатів з позаблоковими, або для країн-членів НАТО. Тільки коли Україна набуде один з цих двох статусів, або спеціального союзника, або члена НАТО, тільки тоді йтиметься про F-35 і можливість отримати доступ до їх системи керування. Тому технічно жодних проблем немає. Це більше проблема політична і в деякій мірі економічна. Найбільше до втілення штучного інтелекту в Україні просунулися приватні компанії. Зокрема, запорізька приватна компанія «Інфоком» створила робота-поліцейського. А вже найближчим часом в армію, як очікується, потраплять перші дистанційно керовані бойові платформи. Наземні роботизовані платформи, розвідувальні, логістичні та ударні – це в першу чергу дистанційно керовані колісні або гусеничні дрони. Тобто для такої бойової машини потрібен оператор і канал радіозв'язку. Такими розробками в Україні займаються кілька компаній. Серед них запорізька «Інфоком». Ну, десь 5 років назад ми внедрили систему дистанційного безпілотного управління на якраз «Спартан» автомобілі, да, то есть попробували, перша це наша була, як сказати, «Ласточка». Успішно ми модернізували цей автомобіль, який мог двигатися так же, як під управлінням водителя, потім він переводить його в безпілотний режим і как бы управляється вже безпілотно.
То же самое, такой же самый режим мы хотели предложить КБ Морозова, да, для того, чтобы перевести БТР-4Е в режим безпілотного управління. Розробку роботизованої версії українського БТР-4Е підтвердив генеральний директор Укроборонпрому Юрій Гусєв. Ми в концерні дійсно працюємо над запровадженням безпілотного БТР-4Е. Це робить наше підприємство Харківське конструкторське бюро машинобудування імені Морозова. І однозначним є те, що країни, компанії, армії, які будуть використовувати, інтегровувати штучний інтелект в автоматизованих платформах, вони матимуть перевагу на полі бою. При потужних засобах РЕБ, тобто радіоелектронної боротьби ворога, радіоканал зв'язку можуть заглушити, після чого дистанційно керована бойова машина стане некерованою. А от якщо в наземній роботизованій платформі є автономна система з нейронними мережами і машинним навчанням, колісний дрон зможе виконувати завдання самостійно. Наприклад, рухатись за допомогою жестів, виконувати евакуацію пораненого за вказаними GPS-координатами через складну місцевість із перешкодами, або автономно вести вогонь в напрямку ворога, охороняючи периметр. Саме за цим і майбутнє, впевнений Едуард Троценко. Функція дистанційного управління не залишиться, додаються функції автономного управління, тобто ця система буде оснащена машинними і нейронними сетями, да, тобто розпізнавання образів, розпізнавання контура дорог і так далі. Це, в принципі, зараз є, і от ми це теж зараз внедряємо. Также возможность управления с помощью так называемого как электронного поводка, так и механического поводка. То есть это как вот мы собачку выводим на улицу. Вот то же самое приблизительно и управління технікою. Щодо озброєння, то найоптимальніше на роботизованій наземній платформі встановлювати бойові модулі, де є різна зброя. Зокрема, протитанкові ракетні комплекси для ураження броньованих цілей та кулемет для боротьби з ворожою піхотою. З точки зрення вооруження, я думаю, що все, що вооруження мається, как сказать, в настоящее время роботизированные платформы тоже могут спокойно перенять. Команду им может выдавать как оператор удаленно, также и несмотря на то, что может быть вот есть Венская конвенция, да, которая запрещает роботам самим принимать решения, но такая функция она может быть, ее можно активизировать. То есть когда беспилотный автомобиль выходит, например, для патрулирования какого-то участка, у него всегда есть оператор, может задать определенные зоны и воздействие на появление объекта вот в определенных зонах. То есть это может быть просто мониторинг, второе, это может быть звуковой какой-то сигнал быть подан, третье, это уже воздействие с помощью орудия, например, стрельба вверх, стрельба под ноги и на поражение. Сучасні комплекси протикорабельних ракет, сучасні, от, які в останні десятиріччя розроблені, ну, може, там 15-20 максимум років. Особливо от останні 5 років, от система NSM, наприклад, Naval Strike Missiles і інші, от вони побудовані на штучному інтелекті, тобто там ракета сама, їй задається, ну, польотне завдання, тобто вводяться дані по цілі, яку ціль, і вона сама обирає серед ордеру цілей за рахунок штучного інтелекту. Вона порівнює там з базою даних, обирає цілі, уражає з високою ймовірністю саме ту ціль, яка обрана до ураження. Незважаючи, що всі цілі на морі, вони рухомі. Вони дуже швидко змінюють порядок в ордері і так далі. От такі рішення, вони є перспективними. Тим часом Росія серйозно просунулася у впровадженні автоматизованих систем управління військами та озброєннями. Вже у серпні 2018 року в РФ з'явилася мобільна автоматизована система управління військами оперативно-стратегічного рівня «Акація-М», яка працює як військовий аналог інтернету. У цій системі застосовується так званий мережоцентричний принцип управління, коли всі структурні елементи зв'язані в єдину мережу, яка дозволяє на практиці реалізувати ідею створення розвідувально-вогневих
ударних і розвідувально-ударних контурів, а також синхронізувати в режимі реального часу цикли розвідки, планування і ураження противника. А оперативно-тактичне і тактичне управління військами здійснюють комплекси єдиної системи управління тактичної ланки «Созвездие М2» і схожа система оперативно-тактичної ланки «Андромеда-Д». «Созвездие М2» нині проходить відпрацювання і подальше вдосконалення у сухопутних військах РФ, а «Андромеда-Д» – у повітряно-десантних військах Росії. Фахівці вже сьогодні пропонують створювати в Збройних силах підрозділи бойових дистанційно керованих роботів різного функціоналу, зокрема логістичні, розвідувальні, ударні. Але наполягають, що для втілення штучного інтелекту в бойові оборонні системи потрібно прийняття окремої програми автоматизації та роботизації Збройних сил.